Шановні учасники руху нових сил Михаїла Саакашвілі, деякий час я спостерігав над процесами, які відбуваються в вашій організації політичній, бачив становлення, бачив боротьбу, бачив надії. Бачив багато сил та енергії, яку багато з вас витратили на те, щоб досягти результат. На сьогоднішній день результату поки що немає. Це не привід для того, щоб якби складати руки. Но коли будь-якої політичної організації України наступає деякий період тиші, то іноді стається так, що починається деструктив. Я можу помилятися, але те, що я спостерігаю за останні місяці, те, що почалося з ініціативи пана Дерев'янка, мені здається, деструктивним процесом вашої організації. Я не хочу обговорювати його якості як кандидата на президентську посаду. Я пана Юрія знаю недостатньо для того, щоб мати якусь абсолютно чітку визначену позицію. Мені це дуже важко зробити. А додумувати і фантазувати я не збираюся. Тому що додумувати і фантазувати це роблять люди, які не зробили свою домашню роботу і намагаються вийти до дошки і робити вигляд, що він все знає. Це є різновидом брехні. І я представляю організацію, яка, можливо, не є зареєстрованою в якихось державних реєстрах України, але ця організація має нульову толерантність до брехні. Я хочу пояснити людям, що вивчаючи українське питання, вивчаючи умови політичної кризи в Україні, я дійшов до однозначного висновку, з яким я можу виходити до дошки і відповідати будь-якій екзаменаційній комісії. Самою головною проблемою українського суспільства, тою проблемою, яка довела до жахливого стану гуманітарної та економічної катастрофи в Україні, яка довела до неоголошеної війни на сході України, де гинуть захисники України, фактично щодня. За, здається, останній рік було лише 32 дні, коли ніхто не загинув. А так, люди гинуть щодня. До розгулу цинізму, до розгулу безкарності, до всього цього, що ви бачите навколо себе, до всього цього, з чим ваша душа, ваше серце не може примиритися, для цього всього є одна єдина причина. Цією причиною є брехня. Суспільство і кожного окремо привчили до того, що брехня, нехай навіть дозована, є абсолютно нормальним явищем. Саме брехня розвалює будь-який політичний рух або робить його дії неефективними. Тому, коли було прийнято рішення створювати новітню організацію сучасного українського націоналізму, було прийнято рішення. Саме головне, саме фундаційне рішення, що це буде організація з абсолютно нульовою толерантністю до брехні. У нас немає маленької брехні. У нас немає брехні, яку треба використовувати начебто для користі справи. У нас брехня або вона є, або її немає.
ті процеси, які зараз відбуваються в вашій організації, якщо ви їх детально проаналізуєте, ви прийдете до того ж самого висновку. Ви побачите, як різновиди брехні руйнують те, в що ви вірили, руйнують те, задля чого ви пішли на свою самопожертву. Це є не просто рекламне відео з простим закликом «Доєднуйтесь до нас». Но я вірю в те, що організація, яка ставить собі за мету повне знищення брехні, починаючи з своїх лав і закінчуючи усім простором політичним, соціальним України, ця організація з часом стане самою потужною і доленосною для історії України. Я пропоную вам середовище, де вам ніхто не встромить ножа у спину. Ви можете слухати багато жахливих історій. Багато з вас знає про ті події, які нещодавно відбулися навколо єдиного народного кандидата в президенти України, якого ми як організація висунули, і перший національний український конгрес провів праймериз і зробив вибір більшість голосів саме за цю людину. У нас існує свобода, у нас існує ініціатива. Но у нас напалмом випалюється брехня. Саме брехня відвернула від багатьох патріотичних організацій, багатьох чесних людей. Бо коли тебе називають повноправним членом, наприклад, а потім висилають в загон особливого призначення, який повинен тебе фізично знищити, це є різновиди брехні. Цього не повинно бути. Багато людей повиходили з різних патріотичних організацій саме за того, що вони побачили, що люди, які оголошують святі наміри, праведні наміри, наміри розбудувати сучасне, процвітаюче суспільство, що ці люди все одно толерують брехню, терплять брехню і іноді навіть самі її використовують. Процес фактичного розколу руху нових сил, який почався з вчинку Юрія Дерев'янко, коли він оголосив себе, що він іде кандидатом від всієї партії, і багато членів партії з цим не просто не погодилися, а були в розгубленості і не зрозуміли, що саме відбувається. І мовчання засновника партії Майкла Саакашвілі та його одного з його найближчих помічників Девіда Саакварелідзе зовсім не допомагають розібратися в цій ситуації. Но я бачу процес відсторонення, блокування багатьох людей, які витратили навіть не один рік, а більше на розбудову партії, на те, щоб просувати ідеї партії. І ці люди сьогодні в жахливому моральному стані. Ці люди на грані повного розочарування. Я хочу звернутися до вас і сказати вам, що є, існує той поки що невеличкий корабель правди в цьому океані брехні. Існує організація, яка не веде ніяких закулісних інтриг. Існує організація, де ваша думка, якщо ви не принижуєтесь до образ інших учасників, якщо ви не переходите на особистості, а коли ви кажете чітко по справі, вас завжди буде почуто. І вашу думку, якщо ви не вдаєтеся до різновидів брехні, таких як маніпуляції або вигадування фактів, завжди ваша думка дійде до усіх і переможе. Завтра в Запоріжжі буде відбуватися, скажімо так, черговий збір прихильників цього руху, легіонерів Української національної армії, яку ми поставили собі за завдання розбудувати. Для чого ми розбудовуємо армію справжнього народного резерву?
не тільки для виконання військових задач, якщо будуть будь-які загострення. Це повинна бути армія народу України проти армії узурпаторів свобод та прав українських громадян. Ці узурпатори є як зовнішні, хто намагається це зробити, і є також внутрішні, які це вже зробили. Вони узурпували права, свободу, право вільно дихати. Вони його вже узурпували. Без армії, без системи ми зробити це не зможемо, на жаль. Ми можемо тільки заздрити людям з Вірменії, громадянам Вірменії або Румунії, яким вдалося зібратися, яким вдалося зробити безпрецедентні акції, які привели до результату. В Україні без порядку, дисципліни, організованості, клея, правда, який склеїть всіх разом, на жаль, зробити нічого не можна. Темні сили занадто довго попрацювали і обробляли український генофонд. При цьому не забуваючи знищувати, фізично знищувати, абсолютно злочинно, абсолютно безпредельно найкращих представників цієї нації. Починаючи ще з попередніх сторіч, самі масштабні зачистки відбулися в 20-му сторіччі, і сьогодні ми, як нащадки, відчуваємо наслідки цього знищення. Кого не знищили фізично, тих намагалися знищити морально або духовно. Сьогодні у багатьох відкрилися очі. Сьогодні багато людей побачило, що для багатьох діячів на першому місці стоїть не Україна понад усе. Для багатьох діячів слова про добробут суспільства є лише парасолькою, якою вони прикривають слизькі сходинки підйому до влади, насамперед до корита. Ми дивуємося, звідки беруться такі можновладці. Звідки всі ці люди беруться? Звідки беруться волонтери, які починали таку почесну і справедливу роботу, і на сьогодні вони стали лише там якимись порохоботами, або порохолізами, або ще кимось. Це все починається з толерантності до брехні. Якщо ця людина на якомусь етапі своєї діяльності або свого розвитку не визначилась своїм відношенням до брехні, ця людина обов'язково скуриться. Ця людина обов'язково зрадить. Ця людина в якийсь момент, використовуючи свої подвійні стандарти, обов'язково піде на злочинний компроміс між своєю совістю і середовищем, в котрому вона знаходиться. Тому перемоги отримати лише масовими маніфестаціями, скликаннями якихось там віче чи красивими словами про електронну демократію неможливо. Нам треба загартувати справжню національну українську еліту. І саме цим займається наша організація. Саме цим ми займаємося самі з собою. Моє життя, особисте життя, правила, за якими я живу, з тих часів, як я зайнявся цією діяльністю, змінилися досить серйозним чином. Я став більше дивитися за своїми вчинками, чого я не робив, наприклад, 5 років назад. Хоча я був представником вже досить правдивого і високостандартного суспільства. Я почав звертати увагу на деякі моменти етичні, на які 5 років назад я б, може, увагу не звернув. Я відчув, що я стаю в цьому сенсі краще, кращою людиною. Я пропоную вам долучитися до цього поки що, може, невеликого кораблика, який я вірю в те, що стане непереможним авіаносцем, з якого буде зроблено страйк по цьому ржавому флоту цих щурів, які грабують Україну, які знущаються над людьми. Нам треба
розбудувати величезну армію носіїв правди в Україні, носіїв високих етичних стандартів, людей, які будуть замислюватися перед тим, як щось спробувати не те, щоб віджати або рейдернути, а просто зробити неетичний вчинок, взяти інтелектуальну власність когось іншого або багатьох і оголосити, що вона належить, наприклад, йому або їй. Ви знаєте, що люди на сьогоднішньому етапі, абсолютна більшість людей про такі моменти навіть не замислюється. Це не підпадає під їх шкалу цінностей. Вони, може, не вкрадуть гаманець, але вони спокійно крадуть ідею або ресурси, або підтримку. І ви зараз є свідками саме таких процесів. Вам пропонується не залишати надію. Вам пропонується долучитися до лав людей, які вже розставили пріоритети. І фінальна мета котрих фактично абсолютно співпадає з тією метою, яка була заявлена в політичних засадах руху нових сил Майкла Саакашвілі. У січні буде оголошена, опублікована на загальний якби огляд і ознайомлення політична програма руху. Я вам обіцяю, що в цій політичній програмі дуже багато пунктів будуть абсолютно співпадати, якщо не сказати, що вони будуть ідентичними з тим, що пропонував Майкл Саакашвілі в своїй програмі, якщо не помиляюсь, 70 днів, перших днів у влади. Чому? Тому що розумні люди, освічені люди, люди, які знають, як функціонує ефективна державна система, вони не можуть не прийти до досить однакових висновків. Вам треба трошки набратися терпіння. Я впевнений в тому, що від Міхаїла Саакашвілі ми почуємо його відношення до тих подій, які зараз відбуваються в руху нових сил. Партії, яку створив саме він за свою власну ініціативу. Він зараз може бути занадто зайнятий політичними процесами у себе на Батьківщині, в Грузії. І що ми можемо робити в цей час? Ми можемо сидіти, склавши руки, і дивитися на те, як партія, можливо, розчленяється на якісь частини, або ми можемо продовжувати конструктивні процеси. Я пропоную вам продовжувати ці конструктивні процеси разом з нами, з так званим Ташбаївським рухом, який я називаю рухом здорового глузду, Українською національною армією, учасниками Першого національного українського конгресу, і нас буде набагато більше після другого національного українського конгресу, який буде скликатися на початку лютого 2019 року. Я пропоную вам застосувати ваше бажання досягти фінальної мети сучасної, свободної, квітучої України разом з тими, хто має абсолютно ідентичну мету. Але при цьому ми здогадалися спочатку запропонувати, затвердити і застосувати обов'язкові умови, умови високих етичних критеріїв, які прописані, наприклад, в статуті Української національної армії у розділі під назвою «Кодекс честі», де заборонено розводити базар, типовий якийсь ярмарок тим, що люди починають з'ясовувати між собою відносини. Для цього є спеціалісти в відповідних відділах, які можуть розглянути скаргу або будь-який конфлікт. І якщо цей конфлікт учасники між собою, користуючись здоровим глуздом, вчасно не вирішать, то тоді ці спеціалісти повинні це вирішувати. У нас чітка
досить політика відносно саботажників, шпигунів та зрадників. Слухи про те, що ми пропагуємо насильство, досить перебільшені. Ми не виключаємо насильство лише в абсолютно виключних випадках. І, як правило, це насильство повинно бути направлено проти справжніх кримінальних, насамперед, злочинців, які будь-яка сучасна система світу теж не толерує і теж карає. Ми пропонуємо насильство як альтернативу середовищу безкарності, яке існує в Україні завдяки тотальній корупції державних закладів, які повинні за цим наглядати і це виконувати. За волею, звісно, української нації, українського народу. Ваша праця не повинна пропасти дарма. Ви повинні продовжувати боротьбу. І я вам лише пропоную нашу організацію як ту захищену гавань, де вас, якщо ви є чесною людиною, ніхто просто так не скривдить. Безнаслідково. Де ваша робота буде оцінена. Де ваші ініціативи мають достатньо простору для того, щоб розвиватися і йти далі. Ініціативи в нашому русі караються лише тим, що ви повинні і зобов'язані їх очолити і нести відповідальність за їх виконання. Я думаю, що для сучасних людей здорового глузду таке покарання є цілком, якщо це можна назвати покаранням, да, є цілком нормальним. І ви можете це сприйняти і прийняти. Ми продовжуємо шукати кандидата єдиного від патріотичних сил, від національних сил в президенти України. В національному середовищі також зараз відбуваються великі перетрубації і єдиного кандидата від підписантів меморандуму національного також ми не бачимо. Хтось використовує різновиди брехні. Ось чому це відбувається. Хтось з ким щось чесно та відкрито не погодив. Хтось пішов працювати на упередження, висовуючи свого кандидата і поставивши в досить незручну етичну ситуацію своїх союзників згідно цього меморандуму. Розумієте? Тому розібратися зараз дуже важко. Но єднатися обов'язково треба. Концентрувати наші зусилля, розвиваючи цей кораблик, острівець, як завгодно називайте, сучасних, правдивих, ефективних людей, обов'язково треба. Інакше ми всі розбіжимося займатися своїми власними питаннями. І зрадимо наших нащадків, якщо ми це зробимо. В лавах нашої організації вже є люди, які є членами руху нових сил. Політика нашої організації є політикою єднання, політикою справжньої свободи. Вам не забороняється бути членом будь-якої політичної партії, лише щоб вона не була пов'язана з корупцією, щоб вона не була проросійською або просепаратичною. Ви можете залишатися в лавах своєї організації, в лавах своєї громадського об'єднання, в лавах руху нових сил Саакашвілі, чекати його повернення. Це не має ніякого значення. Но ми повинні бути єдині, коли настане час реальних дій прямого народу владдя в Україні. Щоб не повторювати помилки Майдану, коли люди, вже втрачаючи своїх найкращих, були вимушені самоорганізовуватися. Коли неможливо буде перевірити бекграунд, резюме або попередню діяльність багатьох, хто під час цієї хаотичної самоорганізації проліз навіть в якісь сотніки самооборони чи ще чогось.
якісь коменданти Майдану. А сьогодні з високих трибун Верховної Ради цинічно і нагло на весь світ, перед очами всього українського суспільства, порушують українське законодавство. Щоб цього не було, щоб врахувати і зробити висновки з цих помилок, ми розбудовуємо організацію зараз. Ми не чекаємо чергового Майдану, ми не чекаємо чергового часу X. Ми розбудовуємо це зараз. Тоді коли? Нарешті настане той момент, коли у української нації буде великий шанс закінчити з феодальною візантійською системою правління олігархів в Україні, ми всі будемо до цього готові. Кожен буде знати своє місце, кожен буде знати чітко свої обов'язки, свою ділянку, свою частину загального національного проєкту. Ми підійдемо до цього моменту готовими, організованими, з лавами чистими від зрадників, опортуністів та кар'єристів. Тому я вам пропоную почути моє звернення і приєднуватися до загальної боротьби. Слава Україні!